8 в Україні. Актуальні новини цього часу. Далі у студії Тетяна Буть. Минулої доби бойовики майже півсотні разів атакували позиції українських військових в зоні АТО. Втрат немає. На Донецькому напрямку російські найманці з мінометів вели вогонь по наших опорних пунктах поблизу Авдіївки. В районі Водяного гатили з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під кулеметним вогнем опинилися наші захисники в Павлополі та Пісках. Активізувалися окупанти і на Луганському напрямку. Зокрема, під Новгородським противник стріляв з БМП. Нахабніше почали діяти ворожі снайпери. І про чергове припинення вогню на Донбасі домовилася тристороння контактна група напередодні. Про це повідомив сайт ОБСЄ. Так зване великоднє перемир'я розпочнеться 30 березня опівночі. Попередній режим тиші, я нагадаю, оголосили 5 березня. Втім, бойовики його невпинно порушували, про що свідчать і останні події на передовій. Наші бійці відтоді вогонь у відповідь не відкривали. В Іспанії затримали українського хакера, причетного до пограбування банків на 1 мільярд доларів. 33-річний киянин уже 2 роки входить до складу міжнародного хакерського угруповання. За даними кіберполіції, хакер розробляв віруси, які надавали віддалений доступ до комп'ютерів користувачів, а потім викрадав і продавав їхні персональні дані. Лише з однієї оборудки, коли продав 140 тисяч реквізитів банківських карток, він нажився на 1,5 мільйона доларів. Обшуки помешкання хакера провели і в Києві. Правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку. Нами було викрито комп'ютерну техніку та мережеве обладнання, за допомогою якої хакер створював шкідливе програмне забезпечення та здійснював кібернетичні атаки. Наразі даному хакеру загрожує кримінальна відповідальність за статтею 361 Кримінального кодексу України. Санкція даної статті передбачає до 5 років позбавлення волі. У Чернівцях спалили автомобілі активіста інформаційного порталу «Стоп корупція». Позашляховик облили запалювальною сумішу та підпалили. Активісти цієї організації не вперше стають жертвами невідомих нападників. Своїми здогадками щодо того, хто стоїть за серією злочинів, поділилися з нашими журналістами. Гучний вибух активіст Валерія Ріній почув близько 2 ночі. Вибігши на вулицю, побачив, палає його автівка. Вибіг сюди, взяв 2 баклажки води, почав тушити цю машину, бо бачу, що ця горить, бо це вже сильно горіло. Тут лежала суміш, ну, що там було, паливна суміш від бутилки. Бутилка від паливної суміші, вибачайте. Вона там лежала, її зразу вилучили. Кінолог прийшов, пес зразу взяв слід, вони тікали отсюдою. Вогонь повністю знищив моторний відсік, колеса та салон автомобіля. Перекинувся на припарковану поруч іномарку. Вона належить сусідові Валерія. Пострадав ні за що, як говориться. Машина встановлення не підлежить. Дякую большое тим, хто це зробив. Постараюсь їх знайти теж. І хоч вогонь вдалося швидко погасити, обидва автомобілі ремонту не підлягають. Сума збитків сягає більше 10 тисяч євро, підраховують чоловіки. У поліції тим часом за факту підпалу відкрили кримінальне провадження. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, а саме умисне знищення або пошкодження майна. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 10 років. Сам Валерія Ріній вважає, його автівку підпалили неспроста. Ось уже кілька років чоловік бореться з контрабандою на Буковині. А на початку березня його та ще одного активіста «Стоп корупції» жорстоко побили просто біля їхніх помешкань. Усе це, вважають чоловіки, спроба звести з ними рахунки. Та припиняти свою боротьбу з порушниками закону вони не збираються. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Італія розпочала слідство через витік даних користувачів Фейсбуку. Йдеться про гучну справу щодо дослідницької компанії Cambridge Analytica, яка несанкціоновано використовувала дані соцмережі. Олена Абрамович продовжить цю тему. Європейська комісія, Федеральна торгова комісія США, а тепер ще й прокуратура Італії. Розслідувати зловживання Фейсбуку беруться дедалі більше країн. Адже питання серйозне – вплив зібраних даних на передвиборні кампанії від Сполучених Штатів до Італії. Засновник соцмережі Марк Цукерберг купив рекламу в британській пресі, аби перепросити.
Можливо, ви чули про програму «Вікторини», створеної університетським дослідником, через яку 2014 року стався витік даних мільйонів користувачів Фейсбуку. Це було порушенням довіри, і я прошу вибачення за те, що ми не вжили більше заходів. Зараз ми робимо кроки, щоб запобігти таким ситуаціям у майбутньому. Цукерберг пояснив, Фейсбук припинив передавати великі масиви інформації стороннім додаткам. Хоч певні дані все ж і досі доступні. Проте їхній обсяг обмежений. Такі слова британські ЗМІ висміяли і переінакшили по-своєму. Мені шкода, що нам довелося припинити ігнорувати витік даних, з приводу яких ми робили вигляд, що це не наша проблема, тому що Фейсбук – це платформа, а не видавець. Витік даних відбувся через невинний, на перший погляд, психологічний додаток-тест. Як виявилося, розробив його вчений з російським корінням, який отримував від Федерації гранти на свої дослідження. Цукерберга викликали на килим до Сенату США та британського парламенту. А в західних ЗМІ на тлі цих скандалів з'явилося чимало інструкцій, як видалити свій профіль із соцмережі. За останній тиждень акції Фейсбуку здешевшили на 58 мільярдів доларів. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». В Ізраїлі створили розумні шкарпетки, які дбатимуть про здоров'я ніг. За задумом, такий смарт-прилад поліпшує кровообіг, запобігає збільшенню лімфатичних вузлів та появі венозних захворювань. Найбільше стане в пригоді спортсменам та вагітним. Як працює новинка, дивіться самі. У медичному центрі ізраїльського міста Йокнеам «Еліт» випробовують винахід місцевого стартапу – так звані розумні шкарпетки. За словами розробників, пристрій зможе зарадити людям із синдромом важких ніг. Наш медичний винахід допоможе покращити циркуляцію крові в кінцівках. По суті, він масажує кінцівку пацієнта, допомагаючи серцю прокачувати кров від ніг до верхньої частини тіла. Смарт-шкарпетки складаються з кількох стрічок, заповнених спеціальною речовиною, яка під дією електричних імпульсів здатна змінювати свої властивості. Щойно ми підключаємо електричний струм, матеріал всередині стрічки розширюється. Якщо електрику вимкнути, він зменшується. Коли людина одягає таку шкарпетку, тобто огортає пристрій навколо ноги та вмикає, він починає створювати ефект компресії, посилюючи кровообіг. На одну кінцівку знадобиться 3-4 стрічки матеріалу. Розробники кажуть, на відміну від звичайних компресійних шкарпеток, їхній винахід комфортний, легкий і простий у використанні. Мовляв, пацієнти його просто не помічатимуть, навіть якщо не зніматимуть цілодобово. А він тим часом робить свою справу. Щоправда, згодом доведеться замінювати батарейки. Серед перших новинку оцінять спортсмени та вагітні жінки, які часто потерпають від набряків ніг. Це карколомне інноваційне рішення. Нашу технологію можна широко застосовувати не тільки в медичній сфері, а й у спорті, авіації, розважальній сфері, приміром, під час онлайн-відеоігор. Розумні шкарпетки з'являться в продажу вже наступного року. Коштуватимуть до 250 доларів. Катерина Кравець, новини, телеканал «Інтер». У музеї «Мадам Тюссо» в Лондоні представили нову композицію «Королівська родина» на балконі Букінгемського палацу. Це знаковий для британців балкон. Саме туди виходять представники королівської родини під час урочистих подій. Одна із них вже не за горами – це весілля принца Гаррі та Меган Маркл в травні. Поки що в композиції представлені воскові копії Єлизавети II з чоловіком, принца Чарльза з Камілою та принца Вільяма із Кейт. У музеї запевняють, що до травневого весілля тут також з'являться фігури майбутніх молодят. Цей рік дуже багатий на свята в королівській родині. Наразі усі очікують народження третьої дитини в родині принца Вільяма та Кейт. Також попереду грандіозне весілля принца Гаррі. Тож ми вирішили відобразити це нашою композицією на балконі. Потрапити на справжній балкон Бекінгемського палацу разом з королівською родиною неможливо. Тому ми створили свою версію балкону, аби кожен з наших відвідувачів зміг спробувати себе в цій ролі. Вам приємного початку вівторка. Чекатиму на вас вже о 9:00.